Процес об'єднання громад на Закарпатті повільно, але все ж іде. Тячівська, Вільховецька та Полянська громади вже об'єдналися, на черзі Іршавська та Перечинська. Сімар, Сімарки, Зарічево, Ворочево та, власне, місто Перечин об'єднаються в Перечинську міську об'єднану територіальну громаду. Громадські слухання у цих населених пунктах пройшли, процедурні питання дотримані. Проводилися обговорення із жителями сіл і потім там вже велися протокольно, там заключали, там підписували, що вони, ці села, згідні об'єднатися із містом Перечин, утворити територіальну громаду з центром Перечині. А які села будуть входити до цієї громади? Сімир, Сімирки, Ворочево, Зарічево, Перечин. На місцях залишати більше коштів і від того буде залежати і добробут міста, і сіл прилеглих. Там не буде селищних, сільських рад, да. В селі якийсь буде староста чи вій, чи як, один хоча представник буде, який має захищати, що дасть? Може, будуть збирати більше грошей, буде централізовано, можна буде де якусь роботу виконати, іменно яку так не годна своя, а так буде більше зібрано грошей. Покращення стану доріг, то, що в загальному всіх турбує, так? Може, якийсь соціальний захист буде збільшено, розширено. Надіюся. Наразі при міській раді створена виборча комісія. У понеділок, 20 березня, відбулося перше засідання, на якому склали присягу і визначено всі інші функціональні обов'язки членів комісії. Наступні кроки, згідно календарного плану, утворення виборчих округів, визначення виборчих округів, і подальшому вже висування реєстрації кандидатів у депутати і голови. Міський голова каже, виборча комісія працює без проблем. Все працює, все йде спокійно. Немає якихось вже таких, щоб надзвичайних випадків, коли десь скоріше би рекламою хтось займався чи намагався вже прискорити цей процес. Що зауважити, що ніхто ні до кого не приєднується, а добровільно об'єднуємося в одну громаду, де нема старшого, більшого, меншого чи так далі. 5 населених пунктів у центрі Перечин, близько 13 тисяч жителів та 9600 виборців. Така майбутня Перечинська об'єднана громада. 30 квітня відбудуться вибори, і Перечинська міська об'єднана територіальна громада запрацює. Але про результати роботи судити будемо згодом.